Під будівництво ділянку в 13 соток землі виділа сільська рада, каже сільський голова Копачівки Віталій Смолінський. Такі будинки, я рахую, вони потрібні для села, тому що в нас школа, от перших тих ступенів в школі на даний час нараховується 65 учнів, 66 точніше, да. Дошкільняти є в садочку, значить 15 учнів це. Ну, я сказав би, бажано, щоб їх було трошки більше, бо молодь трохи виїжджає. Будівельні роботи розпочали 15 жовтня 2019 року, каже виконроб Микола Звірок. Додає, загальна площа забудови 250 квадратних метрів. У будинку сімейного типу за державними стандартами буде 5 спалень для дітей та одна для дорослих, 5 санвузлів, ігрова кімната, кухня та їдальня. Цегляна кладка завершена, підійшли під покрівлю, завершили вже покрівлю. І це нас тішить, тому що вже і від снігу, і від дощу ми вже захищені. І залишилося, значить, оздоблювані роботи внутрішні, значить, утеплення полу, сантехнічні роботи, підведення газу. Обрали Копачівку, бо тут є необхідні умови для будівництва будинку сімейного типу та зручне розташування села, каже заступниця голови Деражнянської райдержадміністрації Зоряна Попадіна. Копачівка, тому що близько до Деражні, близько до міста Хмельницького, село знаходиться близько траси, там є в нас гарний господар, має підприємство сільськогосподарське, яке з великою заробітною платою, скажімо, що мати і батько можуть зразу працювати в сільськогосподарському підприємстві. Зоряна Попадіна додає, зведення здійснюють за рахунок субвенцій. З державного бюджету взяли 4 мільйони 750 тисяч гривень. Сім'я, яка має від 5 до 10 дітей з усиновленими, може проживати у будинку такого типу, каже начальниця служби у справах дітей Хмельницької ОДА Ніна Магур. За її словами, вони мають бути з Деражнянського району. У нас є два варіанти. Хто буде перебувати в цьому будинку сімейного типу? Перше, у нас є прийомна мама, яка бажає створити прийомну, яка сьогодні має прийомну сім'ю і має своїх дітей. Вона бажає створити там будинок сімейного типу. Що значить створити? Це добрати ще шестеро дітей. Ще одна сім'я, мама з батьком, які пройшли курси підготовки прийомних батьків і батьків-вихователів, вони також мають бажання створити будинок сімейного типу. Ніна Магур каже, в Хмельницькій області не вистачає 4 будинки сімейного типу. Нам треба ще мінімум 4. Нам треба саме в тих районах, де в нас найменше прийомних сімей, там, де в нас найменше будинків сімейного типу, або навпаки, там, де, от, до прикладу, Шепетівський район, в них найбільше вилучених дітей, які знаходяться в державних закладах. Спасибі, що вилучили, спасибі, що спасли життя і спасли здоров'я, але далі треба думати, де їх, куди їх влаштувати. От в Шепетівському районі, в Славутському районі нам необхідні будинки сімейного типу. Виконроб Микола Звірок каже, будівельні роботи планують закінчити до травня цього року. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.